Депутатів було присутньо лише 167 людей. Ми вимагаємо оприлюднити списки прогульників і позбавити їх місячної зарплати. Бо кожен з них же зарплату в кінці місяця отримає, чи на картку, чи готівкою. Я питаю, за що? Коли не ходили на роботу, не голосували, і ви бачите, що багато кого навіть із лідерів фракцій немає. То хтось пластичні операції робить, то хтось десь відпочиває, ще що-небудь, замість того, щоб вирішувати проблеми, які стоять перед країною. Тому зарплату не платить. Депутат Депутатський мандат, я вважаю, треба позбавляти після трьох прогулів. Не прийшов тричі на засідання, забрати депутатський мандат. Крім того, ми вважаємо, що ця неявка депутатів, котра демонструє нагальність скорочення чисельності членів парламенту, має бути максимум 200 народних депутатів. 450, половина з яких дармоїди, які не вважають за необхідне ходити, голосувати, приймати закони, які чекають від них люди, вони не потрібні країні. Занадто дороге задоволення. Вчора повинні були розглядатись різні важливі закони, в тому числі і про Конституційний суд, і цілий ряд соціальних законів, на яких ми наполягаємо. Сьогодні люди отримують абсолютно драконівські космічні платіжки за комуналку. Коли 3-4-5 тисяч гривень на місяць треба за одне опалення заплатити, де взяти ті 5 тисяч гривень на місяць, щоб заплатити за опалення? Коли в людини зарплата там 3-4 тисячі гривень, за одне опалення треба віддати 5 тисяч. Я вже не кажу за те, щоб поїсти чи все інше. І нам урядовці розказують, що вони вирішили цю проблему, вони всіх забезпечили субсидіями. Я не знаю, кого вони субсидіями забезпечили, але я знаю мільйони людей по країні, які отримують абсолютно космічні, драконівські, непідйомні платіжки за комуналку. Тому ми вимагатимемо сьогодні від уряду, по-перше, провести перерахунок ціни на газ, відновити соціальну норму споживання газу, 1200 кубів в опалювальний сезон, знизити вартість газу і, крім того, переглянути параметри нарахування субсидій. Бо я вважаю, що вони рішеннями Кабміну штучно занижені для того, щоб відсіяти і не дати можливість мільйонам людей отримувати субсидії. Зокрема, штучно зменшена норма споживання газу на отримання субсидії, доходи. Багато хто з людей не може оформити субсидії, тому що йому рахують, що в нього є земельна ділянка чи машина. Ну і що, як у нього є машина, яку він купив 20 років тому? Її теж заправляти треба чимось. І ця машина, можливо, годує сім'ю. А виходить так, що все, що заробляєш, маєш заплатити за комуналку. Ми категорично проти цього. Крім того, на що я хотів би звернути увагу? Якась пошесть мор іде між суднями, які розглядають наш позов до уряду, бо до Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг про зниження тарифів. Я звернувся з позовом до суду в червні місяці. Уже січень закінчується, досі немає судового рішення. Судді весь час хворіють. То одна хвороба, то друга хвороба, то на голову хворіють, то ще на щось хворіють. То я не знаю, чим їх лікувати. Може, пургену їм дати, чи ще щось дати. Цим суддям, які не можуть, кодекс про адмінсудочинство передбачає розумний строк на розгляд скарги, максимум 2 місяці. Вони вже 7 місяців не можуть розглянути нашу скаргу і скасувати рішення уряду про підвищення ціни на газ. І рішення Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг про підвищення тарифів. Весь час хворіють. Тому я звертаюся до Міністерства охорони здоров'я з вимогою допомогти цим суддям одужати. Давайте, може, всі скинемося їм на ліки. У них, видно, зарплати невеликі, в них немає можливості вилікуватися. А якщо вони хворі на голову, то хай йдуть у відставку. І якщо вони бояться приймати рішення і скасовувати незаконні рішення уряду про підвищення тарифів, про підвищення цін на газ, то для чого такі судді? Тому оце ми вважаємо головне, чи мають прийматися депутатами. Інаугурація Трампа – важлива подія. Мене теж туди запрошували. Але коли людям нема чим платити за комуналку, коли в українців немає роботи і зарплати, то інаугурація почекає. Головне – вирішувати проблеми українців. То коротко, ваш прогноз. Закриття сесії, скільки депутатів буде в залі? Побачите. Ваш прогноз щодо Трампа, як це позначиться на Україні? Що зміниться для України? Я вважаю, що політика Сполучених Штатів має бути одна. Це стратегічне партнерство із Україною. І сьогодні, коли Україна стоїть на передовій проти російської агресії, захищаючи загальнолюдські цінності, захищаючи міжнародне право, захищаючи права людини, мені дивно чути розмови від наших партнерів із Сполучених Штатів про скасування антиросійських санкцій. Що, Росія вже Крим звільнила? Чи на Донбасі війну припинила? Немає жодних підстав для скасування цих санкцій. Навпаки, вони мають бути посилені, поки Путін не виконає те, що має зробити. Звільнити українську територію,
звільнити Донбас, звільнити Крим. Тому будь-які розмови про домовленості з агресором – це така ж помилка, як колись домовлялися із Гітлером, тодішні лідери Європи. Обійшлося в десятки мільйонів життів, 10 мільйонів життів українців забрала Друга світова війна. Тому що хтось хотів торгувати з Гітлером, хтось хотів з ним домовлятися. Я сподіваюся, що нинішні лідери Сполучених Штатів, європейських країн не будуть наступати на ті ж граблі і повторювати помилки минулого. Найголовніше, де була зроблена стратегічна помилка, в 2008 році, коли замість того, щоб зупинити Путіна в Грузії, з ним почали домовлятися і дали можливість йому піти далі. А далі він пішов в Україну. А якби в 2008 році з Путіним не домовлялися, дали по зубам в Грузії, не було б війни на Донбасі, не було б війни, не було б окупації Криму. І мені прикро, що тодішні лідери України, зокрема прем'єр Тимошенко, хіхікала з Путіним і робила все, щоб не дати можливості підтримати Грузію, замість того, щоб навпаки виявити спротив. Бо підтримка Грузії – це означала підтримка України. Зупинили Путіна в Грузії, не було б Донбасу окупації, не було б окупації Криму. Тому треба робити висновки стратегічних помилок минулого і не вчиняти їх в майбутньому. На інаугурацію Трампа ми чули, що коштує недешево. Багато депутатів сплачували там внески по 10 тисяч доларів. Чи вам про це щось відомо? І якщо вони платили, то вони платили з власної кишені чи з грошей платників податків? Що нам цікаво? У них запитайте, що вони платили. Якби мені сказали, щоб я заплатив 10 тисяч доларів за квиток до Трампа, да я б вдавився, аніж заплатив би такі гроші. Я краще ці гроші нужденним віддам, тим, хто цього потребує. А крім того, я переконаний, що президент Трамп, на відміну від його попередника Барака Обами, який за 8 років жодного разу не приїхав в Україну. Я переконаний, що Трамп приїде в Україну. Ми його запрошуємо в Україну, щоб приїхав і побачив, що Україна – це найкраща країна в світі. І що Україна має бути такою ж великою, як Америка. І ми повинні дружити. Америка і весь світ повинен дружити з Україною. Тому що Україна – це найкраща країна, українці – це найкращі люди. І той, хто зраджує Україну, той зраджує Господа Бога і свою совість. Дякуємо. Почули Олега Ляшка із кулуарів Верховної Ради. Бачимо.